Як вивчають історію стародавнього світу, історичні джерела з історії стародавнього світу? Як учені можуть вивчати далеке минуле події, що відділяють від нас тисячі сотні тисяч, навіть мільйони років. Що можна сказати про події, які відбулися задовго до винаходу писемності? Адже дописемна історія становить 99% історії людства. Люди, народи, держави не зникають безслідно. Вони залишають по собі пам'ятки будівлі, знаряддя праці, зброю, прикраси, посуд, твори мистецтва. Протягом тисячоліть на землі зібралося чимало таких пам'яток. Іноді людська трагедія, що сталася в далекому минулому, дає можливість сучасним історикам отримати надзвичайно цінні відомості. Наприклад, у 79-му році нашої ери, внаслідок виверження вулкана Везувію, що в Італії загинуло римське місто Помпеї, чимало мешканців не встигли покинути його і загинули під багатометровим шаром вулканічного попелу та лави. Завдяки розкопкам у 1748 році було відкрито храми, ринки, житлові будинки з мозаїками, фресками, предметами вжитку, які чудово збереглися. У 1860 року помпеї частково розкопали. Сьогодні це одна з туристичних визитівок Італії. Культурний шар пласт землі, що утворився під час життєдіяльності людини та зберіг сліди її існування. У культурному шарі можна знайти такі вироби, як монети, гліняний посуд, знаряддя праці, зброю, твори мистецтва. Уявіть, археологи в 2019 році досліджують культурний шар 21 століття. Які джерела переважатимуть у цьому пласті? Що, на вашу думку, може здивувати дослідників? Гідроархеологи, які працюють під водою за допомогою аквалангів та іншого обладнання, відшукують міста, які опустилися разом із сушою на дно морів. Як це сталося з колись могутнім пантікапеєм неподалік від сучасного міста Керчі? Цікаві знахідки роблять гідроархеологи і у річках, дістаючи старовинні гармати та ядра, залишки кораблів і вантажі, які вони перевозили. Чимало важливих відомостей про зовнішній вигляд людини в різні часи історії дає антропологія наука про походження людини. Всесвітньо відомий антрополог Михайло Герасимов. Інші вчені винайшли метод реконструкції відновлення обличчя за знайденим черепом. Завдяки цьому методові за черепами було реконструйовано не тільки портрети історичних діячів минулого, а й зовнішній вигляд давніх людей. Поняття цивілізації. Термін цивілізація з'явився порівняно недавно. Близько 200 років тому для визначення такого суспільства де панують воля, справедливість і законність. Але є ще одне найважливіше значення слова цивілізація. Варто запам'ятати цивілізація це країни та народи, яких об'єднує певний рівень економічного розвитку, матеріальної та духовної культури і традиції. Ознаками цивілізації є писемність, архітектурні споруди тощо.